Цієї ночі відбулася успішна операція ударних безпілотників СБУ, які вразили 2 нафтобази в селі Юрівка біля Анапи в Краснодарському краї, Росія. Про це повідомили кореспонденту УНІАН поінформовані джерела. Зазначається, що ці нафтобази є перевалочними для постачання пального російським військам у Криму, оскільки знаходяться неподалік півострова. Російські ресурси поширюють відео пожеж, які виникли внаслідок прильотів. Місцева влада каже, що їх ліквідовують 62 людини і 100 одиниць техніки, а це значить, що палає потужно. Сезон бавовн на російських НПЗ та нафтобазах в розпалі. СБУ і надалі зменшуватиме економічний та логістичний потенціал Росії для ведення війни, зазначило поінформоване джерело. Якщо говорити взагалом про удари по нафтобазах на території Росії, то, як повідомляв раніше і УНІАН, сьогодні, знову ж таки, наголошу, вночі російська влада Краснодарського краю Росії повідомила про атаку українських безпілотників на нафтобазу в селі під Анапою. Згодом російські телеграм-канали повідомили, що були атаковані 2 нафтобази, розташовані за 2 кілометри одна від одної. Так, один безпілотник атакував нафтобазу ТОВ «Лукойл», внаслідок чого один резервуар із нафтою було пошкоджено, стався витік палива, але пожежа не виникла. Водночас ще 7 безпілотників атакували вже сусідню нафтобазу ТОВ «Темп», яка спеціалізується на зберіганні мазуту. На нафтобазі загорілося 3 цистерни з мазутом. І прихильники України в Конгресі Сполучених Штатів Америки повинні поспішати з постачанням ракет, зокрема для протиповітряної оборони, тому що існує ризик блокування, якщо президентом стане Дональд Трамп, пише The Telegraph. Зазначається, що у лютому російські військово-повітряні сили намагалися встановити повітряний контроль над 600-мильною лінією фронту, що призвело до зміни балансу сил у повітрі. Це сталося на тлі затримки американської допомоги, зокрема засобів ППО. Видання пише, без американської допомоги українські батареї ППО швидко вичерпали свої найкращі ракети. Справа не в тому, що росіяни стали сильнішими в повітрі цього року, а в тому, що українці стали слабшими. Тому не дивно, що коли республіканці нарешті поставили питання про допомогу на голосування наприкінці минулого місяця, однією з перших речей, яку Пентагон відправив в Україну, була потенційно величезна партія зенітних ракет. Про гібридні Франкенсам, я ж нагадаю, що за словами авторів надіслали не просто ракети класу Земля-повітря, а ракети Sidewinder і Sea Sparrow, основні боєприпаси для нових українських гібридних Франкенсам. Найважливіші версії поєднують пускову установку радянського виробництва з ракетою американського виробництва. І тепер, коли американські боєприпаси знову надходять в Україну, Пентагон повинен надати пріоритет ракетам для саме Франкенсам. Це один із способів, яким американці можуть запобігти подальшим кризам у сфері протиповітряної оборони, оскільки війна триває, йдеться в публікації. Концепція Франкенсам поєднує пускові установки, які Україна має в надлишку, але яким може не вистачати ракет, з ракетами, які США мають в надлишку, і більше не потребують для своїх військових планів. Ці ЗРК допомагають заповнити критичні прогалини в українській протиповітряній обороні, заявила Лора Купер, високопосадовець Міністерства оборони США. Один Франкенсам поєднує в собі радянську установку БУК з американськими ракетами Sea Sparrow, які зазвичай запускаються з військових кораблів. Ракета Sea Sparrow має дальність польоту до 10 миль під радіолокаційним наведенням. Інший основний Франкенсам поєднує американську ракету класу повітря Sidewinder з інфрачервоним наведенням і дальністю польоту в кілька миль. За радянською пусковою установкою можливо ОСА.